В другому турі президентських виборів 2019, які відбулись 21 квітня, взяло участь 15 780 мешканців Тетіївщини. З них 3723, а це 23,6%, проголосувало за Петра Порошенка. 11 799 чоловік, а це 74,8%, віддали свій голос за Володимира Зеленського. І 258 бюлетенів було зіпсовано, що становить 1,6%. Суттєвих порушень та провокацій на виборчих дільницях Тетіївщини не виявлено.